а це друга частина. Пішли ми далі до яблуні, подивіться. От не видно, напевно. Бачите? Дуже багато дрібненьких. Ну вони тут є, на тій яблуні не є великі. Гарні яблучка. Ну вони пізні, дуже пізні. От. Бачите як? Тут верба. Зараз покажу далі. Не знаю, буде видно, не буде. Бачите, скільки яблук. Дивіться, скільки. Не знаю, видно, не видно. Ну, теж кислі. Теж зимові. От такі-то діла. На тіто року нема. Смачна яблунька тут, але нема на ній яблучок. Я думала, то грушки є. Я не маю козам насушити грушок. А їх тут нема. Там того року було багатько таких дрібненьких тих грушечок. А то нема. Бачите, яка красота. Це ми дуже далеко від дому. Дуже-дуже далеко. Ну нічого. Трошки пройдемося. Кози трошки пробіжаться. Вони тут ого вже коли були. Це, напевно, з весни. Там вон калина гарна є. І та грушка без грушок. І терен без терену. А! Куди ж ти на ногу стала такою колючою ратицею, га? Козьол ти кастрірований. Капусний. Що там, лапка? Десь лис ходить? Бачите, щось вона там почула. Пасися, пасися. Пішли далі, пішли. Ви думаєте, я помню тут, які є яблуні де? Тут їх повно є, тільки треба там умати. Бачите, яка дорога допкана от то. О, на телефоні не видно стежка. Десь лис ходить собі. До когось на екскурсію. Так. Йой, обросилась, обмочилась. Де ж ти, Любка, волочилась? Порості кругом і вскачки. Кози, ми поки до кінця дійдемо, то вже напасеться, вже треба назад вертатися. А я ще планую верхом вернутися. Там ще подивитися коло свого роду. Так, тут яблунька у нас. Красотулька. А що за яблучка? Вона ще не родила яблучок. Ось такі подовгості. Навіть не знаю. Ой, чекай, бо мене перекинете. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Оце то да. Яблунька ти файна. Ну, дуже кисла. Оце то да. То капець, яка кислюща. Вон ще в сосні мають бути яблунь. Я крива щось десь гляди далі. А шоколадка шипшинку знайшла молоденьку. Миш, получиш? Получиш, 100% получиш. Якби ж то було ближче дому, то да, тут хорошо. Є на чому пастися, да, козулі мої? Подивіться, як обросилося. О, а що це за ягоди? А що це за ягоди, хто знає? Бо я не знаю. То не та, ніякі. Не. Як вона, черемуха? То не черемуха. Я скажу, на ньому вовчі ягоди. Не знаю, що це за ягоди. Вон яблунька впереді все. Ну, сонце падає і відсвічує. Вся в яблучках. І тут яблучка є. Там он де якісь червоні, бачу, червоні-червоні такі.
Скільки то ми яблук колись тут їли всяких різних. Як пасли корови, а тепер понаростало яблуні. Того яблунька вся в яблучках. Тут хтось латочку викосив, хтось десь кусив в худобі. Бачите, яка зелененька травичка. А це он яблуньки обидві, дві різних росте. А там он під сосненкою, самою сосною, ростуть червоні яблучка. І он оця, як я вам показати, оця, коло того жовтого курча, тільки вище. Золотарника чи як то він. Там то є червоні яблучка. Такі червоні. А тут червона лича. Ну, що стала дивися? Пасися, біла. Киця, лапка, пасіться. Там теж всі яблуні в яблуках. А личі? Ямаю. Тьма-тьму, що я. Що ви думаєте, вони щось хочуть? Самі не знають, що вони хочуть. Щось вони глядять, щось вони хочуть, хоча вони вже є не голодні. Вони вже попідпасалися, попід'їдали трохи. Я хочу піти, там була грушка одна. Мені весь час були такі невеличкі маленькі грушечки. Я би хотіла назбирати їх, якщо вони є, козам насушити. Бо яблук то є, де назбирати, насушити. А от грушок, шишки з два. А там он мій город, отуди до гори. Там мій городець. От. Колись був, зараз ми його не робимо. Він то наш, але ми його не робимо. Хоч смородини виріс, полізли кози до нього. Чи порисні, ну то хоче всього смородина, бо порисні такі листочки. Бузини корч. Ось так то ми пасемося. Бачите, які в нас трави. Буйні. А вона личі жовтої. Скільки, ну злізеш, гадьониш мені з капця. Ну до чого вредні кози, га? Тільки по ногах. Ну, не ставай мені на капці, бо порву. Я їх тільки купила, ви знову мені порвете. Бо сурмани козячі. Ну, таке чучо мале козяче. О, вийшли ми на дорогу. Тут яблучок, пару штучок є. Бачите, тут все, куди оком не заглянь. Скрізь можна пасти. Бачите, яка красота. Аби тільки час був так далеко ходити. Ну, то вже потім пізніше восени. То той час є ходити так далеко. Але ж... Не знаю, чи мені вийде, бо в мене малишик є. Та й таке то. А може будемо з ним поволі раз в день гнати. Якось воно буде. А цю яблуньку хто зловив, якийсь варвар. І зламав. Ну яблучок стільки маю. Хто і взяв, зламав. Так, тут алича у нас. Куди вони йдуть? Я йду і вони йдуть. Ну зараз вже як вернемося назад, тоді вони вже будуть пастися. От козявки, смакодявки. Дивіться, яка краса, скільки аличі. Інтересно, я от аличі не сушила. Інтересно, можна висушити аличу чи ні? Дивіться, яка гарна. Прекрасна. Алича. Прекрасна. Тут є аличі повно, ви що думаєте, її нема, її тут тьма. Сідемо, зараз підемо в той орів, подивлюся, чи там нема грушок.
Бачу, вона там тігрусь, от біло далі, то там нема. Пусто, грушка пуста. Значить, їдять шипшинку мої козульки збирають. Наша не дозріла, но вони їдять. Оце такі-то діла. А туди далі, туди далі теж ще яблунів є багатько. Та є яблунів багатько. Ну ми зараз на ту дорогу повернемо, підемо сюди до гори. Там мене по підгороді, йдемо назад донизу і підемо назад до ліса, в ту сторону, тільки вже верхом. Ну я вже знімати не буду. Сюди, о, кози! Сюди повертаємо. Сюди! Ходіть, тут оглянемо, я хочу глянути, чи є. Десь кури в башуках кукурікають, півніці рікають. От такі-то справи. А де, пуста теж та грушка в роті. А ну, тікай, жевжик малий. Значить, яка краса. Не знаю, чи проти сонця видно буде, що. Значить, кругом як гарно у нас. Ой, красота, красота. На що куди їхати? Як тут є де походити, є чим, як ти казав, яким воздухом подихати. Ця пуста грушка, немає грушок. Пустенька. А ця, вроді, онде зверха пару штучок має. Ну, зовсім трошечки. Ну, чого ти змієш мені по п'ятах? Ця має пару штучок, ну, самого верху. Пару штучок, в буквальному смислі. От, ця не має грушок. І там та пару штучок має, онде. Ну, теж дуже мало. А яблук, подивіться. Подивіться, скільки. Хоч вареню вари. Хоч що хоч. Що це за яблуня? Уявлені, одна раба. А одна не раба. Зараз попробуємо. Ой, як же ж то попробувати. Ну це туди. Смачно.